Перевозив цистерни з диспаливом. В російському порту Кавказ затонув паром. Оперштаб Кубані каже про ракетний удар з боку України. Чи є постраждалі, поки невідомо. По нам прильот ракетой. Просто капець. На місці працюють екстрені та спеціальні служби. Густий чорний дим, що здіймався у небо, було видно навіть із Криму. Місцеві пабліки пишуть про тимчасово перекритий Керченський міст. Україна жодних офіційних коментарів із цього приводу не дає. Більше дій, менше слів. Захисники з 3-го ШБР показали кадри наступу на Харківщині. Обіцяють хороших новин уже незабаром. На який з ділянок фронту зняти відео і коли саме, поки невідомо. Під контролем ще один населений пункт. Головком Сирський доповів президенту про успіхи Курської операції. Сам Зеленський щойно повернувся із Сумщини. За словами очільника українського війська, захисники вкотре поповнили обмінний фонд, а ще посилили оборону на Турецькому і Покровському відтинках фронту. Говорили про прикордоння. Начальник Сумської ВА Володимир Артюх твердить, обстріли зі ствольної зброї зменшилися, як і кількість жертв серед цивільного населення. Це дає змогу безпечніше відновлювати енергетичну інфраструктуру і готувати її до початку опалювального сезону. Хочуть в Росію, та двері зачинені. Москва не зверталася до України з пропозицією відкрити гуманітарний коридор для жителів Курської області. ЗСУ неухильно дотримуються норм Женевської конвенції, тоді як загарбники ними нехтують. Ексклюзивно розповіла Апостроф ТВ віце-прем'єрка Ірина Верещук. За її словами, евакуація росіян офіційно ще не розпочата. Київ надіслав відповідний запит в МКЧХ. Ми провели засідання комісії, де Генеральний штаб доповів, що саме вони роблять в частині дотримання норм гуманітарного права. Абсолютно все, що необхідно, а саме забезпечення продуктовими наборами, водою, медикаментами, транспортування, якщо потрібно хворі, там було все на доповіді інформовано і наших міжнародних партнерів, і власне нас як уряд. Станом на сьогодні, що підтвердила і МКЧХ, Росія не зверталась по відкриття гуманітарних коридорів. Уразили склади з кабами та паливом окупантів. СБУ спільно із ССО атакували аеродром Маринівка у Волгоградській області. Це летовище ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні. Джерела РБК у спецслужбах кажуть, на авіабазі всю ніч та ранок вибухали схрони з авіабомбами, боєкомплектом та диспаливом. Ох, хорошо пішов. Ну, що-то взлітає, мама, не горюй. Місцева влада підтвердила атаку дронів і заявила, що ППО нібито знищила усі безпілотники. Водночас російські телеграм-канали пишуть, що жителів містечка Калач на Дону поблизу військового об'єкта евакуювали, а саме аеродром досі не приймає, не відправляє борти. За даними Defense Express, це єдина авіабаза, де є укриття для літаків. Там базуються розвідники Су-24МР, а також фронтові бомбардувальники Су-34. Центр радіозв'язку, аеропорт та авіабаза. Головний розвідник країни Кирило Буданов розповів про цілі українських дронів під час атаки по Росії в ніч на 21 серпня. В коментарі The Warzone очільник ГУР зазначив, бійці завдали ударів, зокрема, по московському аеропорту Остафєва і авіабазі Міллерова в Ростовській області. Загалом використали близько півсотні безпілотників. Де саме розташований уражений центр радіозв'язку, Буданов не розповів. Учора мер Москви Собянін назвав атаку по російській столиці наймасованішою з початку Великої війни. Росіяни окупували Комишівку, Завітне і Новожилани на Донеччині. Крім того, ворог просунувся біля Миколаївки, стверджують аналітики Deep State. Генштаб про втрату території офіційно не говорить, утім звітує про найбільш активні бої на Покровському відтинку. Від ранку відбили вже 33 ворожих штурми. Майже половина зіткнень відбулася у районі Новогродівки. Загалом по всій лінії фронту нарахували майже 80 дуелей.
Евакуюватись потрібно якомога швидше. Два мікрорайони Мирнограда, 5/6 та Західний вже зачинені на в'їзд. Вони наближені до лінії боїв, розповіла в ефірі Суспільного заступниця очільника Мирноградської міської військової адміністрації Тетяна Ситник. За її словами, звідти дозволили лише вивозити людей. Над цим зараз працює велика команда. Це працівники ДСНС та Нацполіції, яким допомагають майже 200 людей – вчителі, вихователі садочків, соціальні працівники, посадовці різних установ. Згідно із заявками, складають списки, у яких вказано дату виїзду. Люди можуть скористатись власним транспортом або тим, який надає громада. Особливу увагу приділяють порятунку дітей. Їх часто ховають батьки. Пошуками займаються поліція та рятувальники. У мікрорайонах, більш віддалених від лінії вогню, електропостачання та вода є. Усе подають згідно з графіком, зазначила Ситник. Однак загалом ситуація дуже важка і напружена. Росіяни атакували 3 райони Херсонщини. В Антонівці загинула жінка, ще 14 людей поранені, звітують у Нацполіції. Під ворожим вогнем опинилися Береславський, Херсонський і Каховський райони. По них гатили з артилерії, РСЗВ, авіації та дронів. Через обстріл Микільського постраждала 64-річна жінка. У Комишанах – 72-річна жінка та двоє літніх чоловіків. З безпілотника загарбники атакували Кізомис, поранений чоловік. Ще один постраждав у Дніпровському районі Херсона. Зранку на центральній вулиці міста під удари з ворожого безпілотника потрапила 54-річна жінка. На День прапора і День незалежності існує висока ймовірність обстрілів з боку РФ. У ці дні правоохоронці посилять заходи безпеки по всій території країни, запевнили у Національній поліції. До патрулювання залучатимуть наряди силовиків, слідчо-оперативні групи, вибухотехніків, кінологів та інші служби. Поліцейські також закликали українців самостійно дбати про свою безпеку у святкові дні та реагувати на сигнали повітряної тривоги. В ці дні існує велика ймовірність нанесення країною-агресором ракетних ударів. Тому дотримуйтесь алгоритму дій під час оповіщення про ракетну небезпеку або повітряну загрозу. Переміщуйтесь в укриття, а також у разі виявлення підозрілих предметів або правопорушень звертатись до поліції. До миру та дипломатії напередодні візиту в Україну закликав прем'єр Індії Нарендра Моді. Нині він перебуває у Польщі. За словами урядовця, Нью-Делі твердо вірить, що жоден конфлікт не можна вирішити за допомогою бойових дій. Під час спілкування з пресою прем'єр Польщі Дональд Туск зазначив, що вітає коментарі Моді, а майбутній його візит в Україну вважає історичним. Сам же очільник уряду Індії пообіцяв, що сприятиме завершенню російсько-української війни. Friend. Україна та Південна Азія тримають сангарс. Індія твердо переконана, що жоден конфлікт чи проблема не можуть бути вирішені на полі бою. Втрата невинних життів у будь-якій кризі є найбільшим викликом для всього людства. І саме тому ми підтримуємо діалог і дипломатію для швидкого відновлення миру і стабільності. Для цього Індія готова співпрацювати з дружніми країнами та надавати всю можливу підтримку. Вбивство Ірини Фаріон. Поліція знайшла пістолети з набоями у ході обшуків. Чи стріляли з нього, поки не зрозуміло. Зброя, айфони і планшет з'явилися в ухвалі Галицького районного суду Львова. Там же йдеться про пару червоних рукавиць, наждачний папір, ствердла, викрутки та інші знаряддя. Усі вилучені речі направлять на експертизу. Нагадаємо, визнавицю Ірину Фаріон убили неподалік власного дому 19 липня. Головний підозрюваний, 18-річний В'ячеслав Зінченко, нині у СІЗО. Запобіжний захід передбачає тримання під вартою до 22 вересня. Володимир Зеленський доручив розробити стратегію ветеранської політики. Про це заявив на 7-му міжнародному ветеранському форумі «Україна. Ветерани. Єдність». Він прагне, аби українські військові, що повертаються в цивільне життя, відчували комфорт, безпеку і підтримку. Доручив уряду розробити різноманітні проєкти. Сьогодні для забезпечення цього своїм указом я доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Це документи, що відображають всі сфери взаємодії держави і ветерана. Від початкових кроків у поверненні воїна до цивільного життя, до можливості ветерана зміцнювати життя громади, регіону, держави.
Губернатор Міннесоти Тім Волс офіційно прийняв номінацію на посаду віце-президента США від демократів. Про це повідомляє Bloomberg. Подія сталася на третій день національного з'їзду демократичної партії в Чикаго. У своїй промові Волс розповів про себе, починаючи з самого дитинства в маленькому місті, до військової служби та кар'єри вчителя державної школи. Він зазначив, що Камала Гарріс у разі обрання президенткою знизить податки для середнього класу, а ще зробить доступнішим житло і візьметься за велику фармацевтику. Нагадаю, своїм кандидатом у віце-президенти Гарріс обрала Волса 6 серпня.